Приказом управління охорони здоров'я розданий. Наказом управління охорони здоров'я тести роздані у всі центральні районні лікарні, в інфекційну лікарню і в місто Миколаїв. Залишився невеликий резерв. По мірі використання він буде розподілятися далі. В області єдина вірусологічна лабораторія. Ми говоримо про це давно. Всі проведення досліджень ПЦР, згідно ліцензії, виду діяльності проводяться вірусологічною лабораторією Миколаївського обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я країни. Всі інші, які мають ПЦР-апаратуру, не мають права працювати із заразним джерелом. З вірусом працюють тільки вірусологи в лабораторному центрі. Всі тести нікуди не діваються, вони нікому не потрібні. Вони приходять до нашого лабораторного центру, у них є спеціальні умови зберігання і працюють з ними люди тільки у нашій вірусологічній лабораторії.